Епідемія або передбачуваний перебіг подій. Різкий спалах захворюваності на кір лікарі пояснюють циклічністю мутацій вірусу. Кажуть, так, раз на 2-4 роки кількість хворих раптово зростає. Нагадаємо, минулого року в місті зафіксували один такий випадок, а протягом останнього півріччя вже 30. Запобігти кору може тільки вакцинація. Дітей та підлітків до 18 років у лікарнях Дніпра прищеплюють безкоштовно. Планову імунізацію роблять двічі. Вперше, коли дитині виповнюється 12 місяців, удруге – в 6 років. Вакцинуватися можна і дорослим віком до 30 років, але вже за власний кошт. Наразі всі амбулаторії міста оснащені бельгійською вакциною, яку держава закупила у жовтні 2017 року. В аптеці такий препарат можна придбати за 300 гривень. На сегодняшний день мы в достаточном количестве имеем вакцину Приорикс. Это вакцина 3 в 1, вакцина противокоревая, эпидпаритита и против краснухи. Отказываются от вакцинации практически, ну, можно сказать, на 100 человек один. Я хотел бы просто особо подчеркнуть, что эпидемии кори в городе нет. Та паника, которая началась в средствах массовой информации, она не имеет под собой основания, но, как говорится, нет худа без добра, поэтому... Тот рост заболеваемости позволил некоторым нашим согражданам прийти в чувство, и я имею в виду отказников, и начать вакцинироваться.